17 років життя талановита волинянка Галина Старцева поєднала із Волинською обласною державною телерадіокомпанією. Мама і бабуся нині перебуває у, так би мовити, творчій відпустці, піклуючись про 4 онуків. Відома журналістка і ведуча концертів та фестивалів «Благовість Волині», «Поліське літо з фольклором» приймала сьогодні вітання з черговим ювілеєм. У медіадомі Волинської обласної державної телерадіокомпанії Галина Старцева приймала вітання з черговим ювілеєм. Теплі слова і щирі побажання звучали з уст колег-журналістів, генерального директора Волинської ОДТРК. Зокрема, Ольга Куліш пригадала, як Галина Андріївна прийшла на роботу, коли телебаченню виповнилося лише 2 роки. Встановлення телебачення, і встановлення, і відновлення профспілкової організації. І дуже багато прекрасних заходів для дітей це було зроблено у нас в компанії завдяки зусиллям творчим і таким енергійним і Галини Андріївни Старцевої. Ну, надзвичайно приємно було з нею працювати. Вона надзвичайно теплі відгуки мала від глядацької аудиторії, від найменшої, бо багато вела дитячих передач, і до найстарших наших глядачів. Від неї йде тепло, добро. Творчі здібності Галини Старцевої проявилися з маличку ще у рідному селі Ситниця Маневицького району. Як і кожна дитина любила співати, танцювати, пам'ятаю ще молодші класи у школі, то завжди я була першою в перших рядах тих маленьких артистів. Уже працюючи у Волинській держтелерадіокомпанії, вона створила передачу про зустріч випускників рідної школи і пригадала юність, заспівавши на вечорі. Онука Дарина каже, що в селі завжди раді приїзду бабусі. До слова, Даринка разом із бабусею не один раз працювала в прямому ефірі у передачі «Дитячий світ». Зразу згодилася, адже це був шанс справді походити на неї і спробувати щось нове для себе. 4 онуків і 2 доньок – найбільше її багатство. Поки найменший онук Артемко, якому ще і 3 років немає, лише освоює сцену. Донька Тетяна каже, що завжди, коли мама на екрані, діти і онуки переживають і пишаються. В ці хвилини чи години ми всі сиділи на дивані і дивилися на свої рідні милі очі нам. І всі вслуховувалися в кожне її слово, сказане нею. Не злючити передачу в прямому ефірі і за кадром. Так само концертів і фестивалів, у яких вона була ведучою. І завжди Галина Старцева у відмінній формі, завжди усміхнена, адже... Коли ти виходиш на сцену і бачиш перед собою той великий зал, так багато людей, і ти вітаєшся з ними, і ти відразу відчуваєш тепло тих людей, тепло їхніх сердець, і тоді легко працюється. Незмінна ведуча фестивалів «Благовість Волині» і «Поліське літо з фольклором» Галина Старцева, за словами директора Луцького палацу культури Юрія Войнаровського, одна з найкращих у державі. Її знає більше 60 країн світу, учасники, які приїздили до нас, до Луцька, на фестиваль. Вона і ведуча, і журналіст, і хороша, симпатична, гарна жінка. Цього дня линули вітання Галині Старцевій звідусіль, адже родинне дерево проросло у Києві, Москві, Закарпатті і у багатьох куточках нашої області. Галина Андріївна сповнена нових творчих планів. Ми віримо, що незабаром в ефірі Волинської ОДТРК з'явиться новий проєкт за участю ювілярки.